До 30 зросла кількість постраждалих у Дніпрі через ракетний удар по медичному закладу. 19 людей зараз перебувають в стаціонарі, серед них двоє дітей, діти 3 і 6 років, троє осіб в тяжкому стані, двоє чоловіків загинули. Із трьома людьми, які могли перебувати тут, і досі немає зв'язку. На місці працюють рятувальники і всі спецслужби. Там же працює і знімальна група 5-го каналу. Кореспондентка Дар'я Візір на зв'язку зі студією. Дашо, розповідає докладно Адніше про ці наслідки цього ракетного удару. Вітаю, студія. Ранковий обстріл Дніпра, можливо, був здійснений з ракет С-300 або С-400. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат. Ворожий снаряд влучив в медзаклад і в ветклініку та поранив 30 людей, 19 знаходяться в стаціонарі, двоє загинули, двоє важкі, також троє людей досі не можуть встановити їх місце знаходження. Також серед постраждалих двоє дітей, 3 і 6 років. Серед загиблих 69-річний містянин, який проходив повз, і під час ракетного удару в нього поцілив уламок, також іншого дістали з-під завалів ветклініки. Понівечено також стадіон, ліцей та багатоповерхівки. Ось що про ракетний удар думають місцеві. Студія. Сильний свіст ракети без сирени. Спочатку свіст і в це час прильот. Очень сильно повылетали стекла, пооткрывали. У меня в том подъезде дочь живет на 3-м этаже, так на лоджию попадало все и часть потолка даже. Ну сразу, я как раз возле окон стояла, когда слышишь свист ракеты такой, я же сразу в коридор туда на пол, и в это время взрыв. Міський голова Дніпра каже, жертв могло би бути більше, адже під час повітряної тривоги була перезмінка, і це врятувало багато життів. Прошу, пряма мова. Бывшая міська поліклініка номер 1 Дніпровської міськради, зараз це філіал нашої лікарні швидкої допомоги. Там ми робили, скажімо так, працювали з психічно хворими людьми, наші лікарі. Був прийом на 3-му поверсі, був прийом на 1-му поверсі, на 2-му поверсі. Жили у нас ВПО, але я сподіваюся, як мені кажуть відповідальні спеціалісти, то ці ВПО вже поїхали десь місяць тому. Після влучання тут зайнялася пожежа на площі 1200 квадратних метрів. Пожежники пожежу ліквідували, але через те, що будівля має дерев'яні конструкції, час від часу вона знову займається і починає тліти, зазначають рятувальники. Прошу, пряма мова. Це повністю спальний район. Позаду нас корпуса, дитячі майданчики, стадіон, навчальні заклади. В цьому районі навіть немає промислових об'єктів по звичайному виробництву, як будь-яких об'єктів оборонної здатності. Взагалі немає. Тобто спальний район повністю на 100%. Зокрема, постраждалим з прилеглих будинків надають допомогу. Поруч розгорнули намети Червоного Хреста та Нацполіції. Комунальники продовжують ліквідувати наслідки події. Студія. Дякую дуже тобі, Дашо. Дар'я Візір про наслідки обстрілів Дніпра розповідала, там триває досі рятувальна операція. Ну і також в Дніпрі 27 травня оголошено днем жалоби за загиблими через ракетний удар. Повідомив про це мер міста Борис Філатов. Каже, що російська ракета влучила по медичному закладу і по ветеринарній клініці. На місці атаки рятувальники досі розбирають завали. Станом на 14:00 було відомо про 2 загиблих і 26 людей, які зазнали поранень, серед них двоє дітей. Також Борис Філатов повідомив, що постраждалих могло б бути і більше. Людей врятувало те, що в лікарні була перезмінка. Досі немає зв'язку. Вважаються зниклими безвісти двоє людей. За даними Бориса Філатова, це медпрацівники цього закладу, куди влучила ракета. Ну і деякі лікарні Дніпра переповнені військовими, їм треба допомогти. І через цей допис в соцмережах скандально блокували
блогерку звинувачують в тому, що росіяни після цієї інформації обстріляли медичний заклад. Блогерку звати Анна Алхім. Вона ніби хотіла і добру справу зробити, закликала людей принести пораненим їжу і речі. Активні користувачі соцмереж також помітили, що в Алхім доволі велика аудиторія, до 600 тисяч підписників. Половина з цих підписників – це росіяни. Ну і крім того, до повномасштабного вторгнення ця блогерка розповідала про те, що Путін красунчик, цитую, обурювалася, коли українці підписували петицію щодо заборони в'їзду росіян до України. І вона, ця блогерка, потрапила в базу миротворець, бо заперечувала російську агресію. Відреагувала вона на звинувачення і сказала, що себе навідницею не вважає. Тому що вам потрібно лише Алхім занести це в якісь ваші їб... Кому не нужны тупорылые паблики и сказать, блядь, что я намочится. Вот и все. Охуенно. А что я могу сказать вам по этому поводу? Идите на. Ну і щоб не наражати ні себе, ні військових на небезпеку, ми вкотре просимо і закликаємо всіх бути обачними і перевіряти те, що ви публікуєте. Не повідомляти про місця розташування, про переміщення Збройних сил України, бо інколи навіть якась ваша сторіс, можливо, навіть з невинним і гарним посилом, може наражати на небезпеку не одне людське життя. Авіаудару росіяни завдали по Авдіївці сьогодні в день. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його даними, ракета окупантів влучила в житловий будинок. Попередньо минулося без жертв. Одна людина там загинула, ще одна поранена через російські обстріли на Донеччині за минулу добу. Про жертву збройної агресії за попередню добу поінформував голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його даними, через обстріли рашистів пошкоджені будинки в Шахтарському, Курахововому, Костянтинівці, Турецькому і Часовому Яру. Крім того, три будинки і споруда місцевого підприємства понівечені в Нью-Йорку. Дві жінки поранені через атаку рашистів по Гуляйполю в Запоріжжі. За даними голови тамтешньої обласної військової адміністрації Юрія Малашка, потерпілих діставали з-під завалів зруйнованого будинку. Медики надають їм допомогу. Окупанти гатили по місту з артилерії сьогодні в день. Під прицілом був житловий сектор, там пошкоджені будинки мирних мешканців, господарчі споруди. Над ліквідацією наслідків удару працюють фахівці відповідних служб. Ну і кваліфіковано надавати першу медичну допомогу постраждалим від обстрілів зараз навчають запорізьких поліцейських. Саме вони зазвичай найпершими прибувають на місце катастрофи. Спецкурси для представників поліції влаштували в місцевому медичному виші. В обласному управлінні поліції кажуть, що такі тренінги має пройти кожен працівник відомства. Як вчаться поліцейські, розкаже Денис Розенков. Типа сюди. Дивіться, ручку ви перехоплюєте звідси, ви сюди. Сюди. Беремо тут і стабільно бокове положення. Копи вчаться надавати першу допомогу постраждалим, адже у багатьох випадках вони першими прибувають на місце трагедії. Готові? Готові. Супер. Марія нещодавно закінчила навчальний заклад та почала працювати у поліції. Розповідає, раніше вже проходила курси тактичної медицини. Але переконана, такі знання треба постійно оновлювати. Дуже, на жаль, часто відбуваються це прильоти, якісь ушкодження, тобто там може бути багато постраждалих. Отже, відповідно до цього, ми повинні знати, як надати першу допомогу людині. З'ясувати стан постраждалого та за потреби надати йому першу медичну допомогу – таке завдання навчального курсу, який розробили спеціально для запорізьких поліцейських. Сьогодні ми вивчаємо серцево-легеневу реанімацію або базову підтримку життя. Вона складається з якісних компресій та штучної вентиляції легень. Ми навчаємо курсантів стабільно боковому положенню, як проводити компресії грудної клітки та правильно дихати. Усі заняття практичні, щоб не лише знати алгоритм надання допомоги, а й не розгубитися у критичній ситуації. Вчать копів у місцевому медичному виші. Курс триває кілька днів. Повинні вміти надати медичну допомогу при критичній кровотечі, при мінно-вибухових пошкодженнях, а також підтримати життєдіяльність пораненого до прибуття швидкої медичної допомоги. У Запоріжжі пройти такі курси мають усі поліцейські підрозділи. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.